У Новомосковську розпочали реконструкцію центральної площі. На усі роботи з бюджету виділили 80 мільйонів гривень. Оновити планують понад 25 тисяч квадратних метрів. Та за словами місцевої влади, для того, аби втілити заплановане, згідно з проєктом мають зрубати близько 150 дерев. Таке ставлення до природи обурило місцевих та активістів. Ми проти того, щоб спілювали абсолютно нормальні дерев'я. Нам акт на сьогоднішній день так никто и не предоставил. В этом было возмущение непосредственно жителей, потому что этим деревьям около 30-40 лет, они в нормальном состоянии. Мы не увидели акт обследования, что эти деревья аварийные. И мы считаем, что можно сделать реконструкцию площади, не трогая деревья, можно дизайнерски это обыграть. Та поки на місці реконструкції продовжували спилювати дерева, на площі Героїв організували мітинг. Його підтримало декілька десятків городян. До обурених людей вийшов начальник управління житлово-комунального господарства та запевнив, наразі роботи призупинили. На сьогоднішній день весь спіл дерев остановлений. Попри це, люди не заспокоїлися. Їх турбує, чому місцева влада взагалі допустила подібне. Хто та коли дозволив вирубити більше сотні дерев? Екоактивісти говорять, власним коштом вони провели інвентаризацію дерев на площі, що реконструюють, та виявили, усі дерева там здорові. На вихідні дні почались підготовчі роботи, закрили територію. Єлі-єлі в воскресенье успели посчитати ці всі дерев'я, зробити незалежну інвентаризацію за свої гроші. Вот. І в понедельник уже начали спил. А там находилось после акта, вот мы сделали, 154 дерева. Всі вони були в хорошому состоянии. За словами начальника управління житлово-комунального господарства, проект з реконструкції площі затвердили 1 вересня 2017-го. Та активісти запевняють, їм й досі не надали жодних документів. Прошлый четверг зайшли к начальнику управління ЖКХ, спрашуємо проект. Он, как заказчик, у него должно быть 3 копии. У него, говорит, нет ни одной копии. Говорят, все копии находятся в областном управлении ЖКХ. Натомість начальник управління житлово-комунального господарства говорить, усі необхідні документи зможе показати лише 8 вересня. А ось те, що вирубка здорових дерев планом дійсно передбачена, не заперечує. Були розписані всі дерева, їх возраст, їх состояние, їх діаметр. Все розписано в акті. Просто проектом предусмотрено насаждение нових деревьев. Так, а эти ж хорошие, да? Ну, хорошие, они не совсем будут вписываться в интерьер площади. Поэтому было принято решение. Виходить, більше сотні дерев вирішили спиляти лише тому, що вони псуватимуть вигляд оновленої території. Хто та чому дозволив подібне, з'ясовуватимуть 8 вересня. На цей день призначили громадські слухання, до обговорення запрошують усіх бажаючих. Юлія Звягінцева, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.